Мільярд нових дерев у найближчі 3 роки. Такий амбітний план збирається втілити команда президента у рамках програми «Зелена країна». Про роль Черкащини у цьому непростому, але амбітному проєкті – детальніше в сюжеті. Створюємо ліси разом. Таку назву отримала черкаська акція з відновлення лісів. Навесні до неї долучились більш ніж 5 тисяч черкащан. Студенти, школярі та дорослі разом висадили майже 70 гектарів дерев. І на цьому лісівники не збираються зупинятися. І за 10 років збільшити площу нових лісів на 1 мільйон гектарів. Вже за тиждень кожен охочий зможе долучитися до акції та власноруч посадити дерево. Вже відбулася офіційна презентація на рівні держави, тому оголошуємо про її старт і на теренах Черкащини. Запрошуємо всіх приєднатися до цього процесу, кожного жителя, об'єднані територіальні громади та усіх інших лісокористувачів. Для цього достатньо зареєструватися на відповідному сайті, а лісівники нададуть садівний матеріал та проведуть відповідні майстер-класи. Не забули і про тих, хто хоче стати частиною екоініціативи, але не має змоги висаджувати дерева. Кожен охочий може зробити благодійний внесок в розмірі 50 гривень, а лісівники висадять дерево за вас. До того ж, зроблять це абсолютно безкоштовно, а пожертвувані вами гроші перерахують фонду, який вже 10 років допомагає онкохворим дітям. Олена Берестенко, Євгеній Шмотько, Сергій Косенко. Віка новини.